Роздільнянська райдержадміністрація отримала нового очільника. Ним став Сергій Приходько. Відповідне розпорядження підписав президент Володимир Зеленський. Цікаво, що призначення є формальним. Перед цим президент його звільнив з посади керівника цієї ж райдержадміністрації. Причина – ліквідація району в межах адміністративно-територіальної реформи. Тепер, після збільшення Роздільнянського району, Приходько продовжив його очолювати вже офіційно. Нагадаю, що територіальні зміни відбулися минулого літа. До складу нового збільшеного Роздільнянського району війшли 8 територіальних громад.